В Раде сегодня говорили о геноциде крымских татар. Проект постановления зарегистрировал в парламенте депутат Николай Княжицкий еще 10 августа. Сегодня должно было состояться голосование, однако его перенесли на завтра. Почему? Смотрите в сюжете. Вшановуючи пам'ять жертв кримсько-татарського народу у 44-му році та засуджуючи злочинні дії тоталітарного режиму СРСР щодо кримсько-татарського народу, підтримали необхідність прийняття такої постанови. На трибуне автор постановления Николай Княжицкий предлагает депутатам признать депортацию из Крыма крымских татар в 1944 году геноцидом крымско-татарского народа, а 18 мая установить Днем памяти жертв геноцида. Системний тиск на кримсько-татарський народ, репресії громадян України за національними ознаками, організація етнічно і політично мотивованих переслідувань кримських татар, їхніх органів, таких як Меджліс кримсько-татарського народу та Курултай кримсько-татарського народу, на тимчасово окупованій території України з боку державних органів Російської Федерації, починаючи з дати початку тимчасової окупації, є свідомою політикою етноциду кримсько-татарського народу. После выступления Княжицкого слово берет лидер радикальной партии Олег Ляшко. Предлагает пойти дальше, принять не только постановление, но и законопроект. Це важливіше, це сильніше, це ґрунтовніше, ніж постанова. Мені видається, що це було б правильно саме так зробити. Закон про голодомор проти українського народу, закон про геноцид, засудження геноциду проти кримсько-татарського народу. Далее на трибуну выходит народный депутат, председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Просит перенести голосование на завтра. Объясняет, в сессионном зале очень мало депутатов. Якщо поставимо на голосування і не буде достатньо голосів, в Криму це буде прийнято дуже боляче. Поставте кожен на себе на місце тих людей, які чекають цієї постанови. Отже, пане голово, якщо зараз готові всі фракції, включаючи і опозиційний блок, проголосувати за це і цим підтвердити, що вони за повернення Криму до складу України, можна поставити на голосування. Якщо немає такої впевненості, давайте проголосуємо в інший день, коли буде достатньо депутатів. Дякую. Депутаты соглашаются, именно с этого вопроса завтра начнут утреннее заседание. Однако самих представителей крымских татар Рифата Чубарова и Мустафы Джемилева на нем не будет. Проблема только в том, что Рифат Чубаров завтра вылетает в Париж на сессию ЮНЕСКО, его выступление. А у меня тоже завтра встреча очень важная в Турции. Но нас заверили, что, несмотря на все это, завтра будет проголосовано. Мы надеемся на это. Свою поддержку пообещали все фракции. Только представители оппозиционного блока сообщили, что этот вопрос на заседании фракции не обсуждали. Наталья Калинка, Эльдар Исматов, Заман, АТР.